Ну, негативний ПЛР-тест вже має і Дмитро Олександрович Разумков, але його кажуть, не запросили. В керівництві партії пояснюють це тим, що це не весілля, і нема чого звати всіх підряд кликати у Трускавець, бо це очевидно задоволення не з дешевих зібрати таку кількість людей. Тим паче, все має бути на рівні. Бо й силовики поїдуть і очевидно, якісь нові міністри, яких там презентують кандидати, кандидати на міністрів. Та ну і пані генеральна прокурорка, очевидно теж. Буде там е, слідкувати за всім процесом. Про що ця зустріч? Якщо в 2019-му це було про тімбілдінг, це було про знайомство політичної сили, яку зібрали з усіх куточків е, і об'єднали в таку велику силу, яка має працювати разом у парламенті. То сьогодні, по перше, їх менше, бо вже не всі є тепер в лавах цієї сили. І про що буде цей оця, оця зустріч, в Трускавці? Мені здається, що такі зустрічі для слуг потрібні і, мабуть, навіть частіше відверто, оскільки ми бачимо якість депутатів, котрі зайшли в монобільшість, тому там дійсно об'єктивно багатьом треба під, ну, як мінімум довчитися. Інша справа, що як це використають слуги, тому що перше тактична помилка, що не запросили разумково. Було б набагато цікавіше і технологічно правильніше, якби разумков сам відмовився їхати на зустріч до слуг. Це було б е, тоді, відповідно, певна картинка і певна медійна історія. Е, зараз же все ж таки ми бачимо, що ось е, такими методами, коли збирають е, в такій кількості депутатів, то е, це однозначно, скажемо, не про навчання. Е, тут іде е, мова якраз про те. Що вирішать самі слуги? Тобто, скоріш за все, будуть презентувати, наголошую, не вирішувати, а презентувати для нардепів певну стратегію розвитку партії. Чому я кажу на цьому наголошую? Тому що для того, щоб якраз почути своїх депутатів. Проводяться певні там опининня фракції засідання фракції, партійний. так з'їзд той же самий зараз. же Ми говоримо про те, що знову ж таки скоріш за все будуть просто от згори давати візію президента, так на для цих народних депутатів, які мають потім відповідно автоматично там піднімати руку. Тому я все ж таки не ну не бачу нічого тут і поганого в цьому в такій тусовці, да, політиків, але і не бачу надзвичайно чогось. aktivno То давайте разом подивимось, чи є погане в тому, що не в стінах парламенту, до прикладу, будуть знайомитися з кандидатами на нових міністрів і, можливо, заслуховувати звіти від попередників. Ну ще не попередників, ще так? для того, давати. щоб але послухайте, якщо вже там будуть представляти кандидатів, чи можна говорити про те, що питання вже вирішено, і по суті просто представлять цих людей, тих, що ніхто не заслухав, не зрозуміло, що там не розібрали. Чому це робиться не в стінах парламенту, де парламентсько-президентська республіка? В. Принципі в країні на секундочку, чого це робиться на виїзді, якось тишком нишком Ну по перше, давайте почнемо з того, що в принципі де депутати, де уряд і хто взагалі має вирішувати і обирати цих кандидатів. Ну це як мінімум, ну навіть не об'єктивно. Ну я не знаю, це достатньо така історія. Ну, дивна скажімо, досить, не та. те, що дивна, вона дійсно небезпечна. Тому що коли для того, щоб вибрати, по перше, для того щоб обрати кандидатів, не потрібно виїжджати в Трускадоваць. Це перше, так друге, це те, що якраз таки кандидатів мають обирати, ну явно не фракція Слуги народу. Так, і вони можуть мати своїх кандидатів? Ми дійсно бачимо, що зараз вся структура побудована від президента до парламенту уряду лише слугою народу, але настільки е, плювати на парламентаризм, е, настільки е, ігнорувати громадянське суспільство, ну це дійсно це небезпечно. І тому звичайно, коли ми говоримо взагалі про кандидатів, в тому числі на міністрів, то е, по перше, давайте спитаємо: а взагалі, яка який КПА, тобто який. Показ, показник того, що міністр на своїй посаді не ефективний. Де цей показник, і вже після того ми мали б переходити до питання: а хто ж наступний кандидат? А поки що це виглядає як нелогічна ситуація. Крім того, ми навіть якщо почуємо прізвища в трускавці на певних кандидатів на міністри, то ну буде достатньо багато галасу. Я впевнений. І у слуги до речі, досі залишається проблема в тому плані, що в них достатньо маленька лава запасних. Достатньо небагато кандидатів, які дійсно швидко, професіонально можуть зайти на ту чи іншу посаду І місті. віддано. Щоб і, си, а, ну, ну я би сказав ну, ефективно. ефективно. Ну, дивіться, за моєю логікою, це мало би бути так. У нас є п'ятниця, у нас є година запитань до уряду. Якщо ви вважаєте, що є проблема в тому чи іншому міністерстві, давайте закличимо міністра а, до розмови з народними депутатами в на Верховної Ради під камери, під трансляції, аби все суспільство могло почути, побачити відповіді на запитання, які би озвучували народні депутати. Зрозуміємо провал тут, тут тут, в тому й тому міністерстві. Давайте тоді після того порушувати питання. Що ми будемо змінювати якогось одного з міністрів. Бо так виходить, що тоді треба заслухати Шмигаля. Відправити у відставку, значить, його, якщо є проблеми, і разом з ним піде весь кабінет міністрів? Ну так же ж згідно закону? Шмигаля а так поки ми що робимо ні. не будуть, по Шмигалю ні, не стануть. Ні. Нову кандидатуру не привезуть да. Трускавець. Шмигаль точно ні, поки що. Я думаю, що все ж таки його доля Притримує. буде да, вирішиться вже після е, опалювального сезону. А от е, з приводу е, міністрів, ви безперечно маєте рацію в тому плані, що дійсно мали б заслухати і в парламенті і так далі. Але знову ж таки питання ефективності. Ну хто? Дає оцінку ефективності міністра. І тому, до ну, прикладу, суспільство ж не розуміє, чому саме та чи інша кандидатура має залишити свій пост. І сприймається, відповідно, як просто політичні певні баталії або боротьбу. А це неправильно, тому що уряд це ж виконавчий орган влади. І відповідно тут люди, це державні службовці, так, тут є політика, міністр це політична посада. Але все ж таки, ми, коли говоримо про міністра, це. Передусім, його ефективність по відношенню до роботи до е, населення, і тому звичайно, коли е, навіть буде там Шмигель е, знову ж таки в як і минулої п'ятницю він був в парламенті, доповідав. Е, ну, якщо пам'ятаєте, це ж просто ну не, моя точка зору, що це несерйозна була розмова. Тому що з одного боку Шмигеля просто м, умовно е підставили ну, з складною темою про ковід, так? І Інша справа, що Шмигель сам не назвав жодного міністра, який би працював погано. Тобто умовно, ви забираєте міністра, який е, в команді Нібито непогано працює прем'єр так? так? Тому, от я ж до цього веду. Тобто сам прем'єр не визначає цих людей. Зато поїде фракція Слуги народу в Трускавець і буде визначати це алогічно на мою точку зору. Крім того, це не буде носити, скажем, плюс плюс для електоральної підтримки слуг народу. Коли говорити по прізвищам, а от якось зараз. Цю тему перебила мені, здається, інформаційна вся історія з законопроектом про олігархів, якось більше всі були на цьому зосереджені, плюс візити оці україно-американські та нашого президента до до штатів генасамблея, але перед тим обговорювалися питання відставки, ну, в першу чергу міністра оборони, он стояло гостро питання mm -hmm. по тарану, та чи залишилось воно і хто ще з міністрів може втратити своє крісло? Ну, дивіться тут знов ж таки. Я по перше вважаю, що коли ось ця вся історія з приводу змін міністрів міністрів відбувалася на мою думку, це тиск певним чином. Він носить характер такого, якби мобілізації міністрів, на мою думку, для того, щоб просто ось ця шуміха да вона просто подіяла правильно на міністрів, і вони відповідно активізувалися. Крім того, якщо ми говоримо про чутки і зміну міністрів. Окрім тарана, там ще була Скалецька, був відповідальний Скалецька, Скалецька вже давно не міністр. Я маю на увазі її повернення. А навіть так, камбек да. да. зоряни Скалецької да. Міністерство І... охорони здоров'я. От тут е, справа в тому, що взагалі, якщо ми говоримо про кандидатів, то е, в списку є багато людей, які можуть дійсно от, е, uh -huh. прийти, як ми говоримо, камбек. Крім того, якщо із нових облич, то достатньо потужно обговорюється е, тема якраз е, верещук. Яка прийде на місце тарана? Про те, те про що ви говорили. Ну але, але казали, що вже є пангусії з Укоробором про е, ну там батл. Е, mm -hmm. Але все ж таки, якщо ми подивимося медійно, то Верещук більш вигідніше в е, ну більш активізовано. Ну, може, якщо так можна назвати. Е, тому е, дійсно багато людей, хто зараз є із професіоналів, можуть повернутися в міністерство. Ось це ключове. А І що би що, що пане Дрі? Ну тобто дивіться, Зоряна Скалицька, інші. Вони ж пішли, чого? Ну, дивіться, так ну, же, верніше, може... їх пішли, не вони самі пішли, да? Їх пішли. Тому що, значить, не були задоволені їхньою роботою. Який резон повертати знову цих людей у міністерське кресло? Це те, про що я кажу. У слух не така велика лава запасних. От це найбільша проблема, тому що по-справжньому знайти професіонала, який знає структуру, який швидко війде в, скажімо, оцю державну державний механізм. І зможе щось дійсно дати з приводу ефекту, то mm -hmm. це складно знайти таких людей. Це дійсно об'єктивно складно. А для слуг, для слуг це мабуть в кубі складно, тому що ну дійсно дуже мало ну, професіоналів. Пообіцяли команда. тільки нові обличчя, що старих при владі не буде, а, і тут треба шукати когось. Очевидно, серед нових на такі посади ключові. А звідки вони їх візьмуть? Звідки ліфт не запрацював? Ліфт відверто не працює, і ми ж розуміємо, що для того щоб отримати дійсно ефективного державного службовця, то це повинні пройти роки. Розумієте, це людина має виростати в цій структурі. А е, зараз ми бачимо, що цього не відбувається. І ліфт, той, який анонсували слуги, він також не запрацював. Тому відповідно ні, ні звідки брати. Тому я кажу, що скоріш за все може бути таке, що повернеться до старих кадрів, тобто до попередніх кадрів, які вже до цього були. І це не не те, що я там вигадав. Це дійсно ходить такий інсайт. Ну але голосуватиме весь парламент. Звичайно, ну а парламент як буде голосувати, так як домовляться слуги, так як голосували за е, ось ці закони закон про контролігархи супер. Да. Та до прикладу там група за майбутнє пояснює в нашому принаймні ефірі своє голосування, тим що вони хотіли показати, проголосували за те, щоб всі побачили, як не буде працювати цей закон. Та? А, ну тобто, так така логіка голосування була. Ну там логіку складно знайти, але в будь-якому разі, якщо пам'ятаєте хронологію, то якраз Кравчук, Євгенія, ще за. Декілька днів до голосування до пленарного mm -hmm. тижня сказала, що вже знайшли голоси. Тому я думаю, що так і буде відбуватись. Власне, ми повернемося до розмов.